Часто в повсякденному житті ми стикаємося з ситуацією, коли від нас вимагають обов'язкового виконання суворих правил, з якими не посперечаєшся і ніяк не обійдеш. Особливо, якщо вони стосуються безпеки, наприклад, пожежної, та ще на атомній електростанції. Навряд чи знайдуться сміливці, які будуть стверджувати, що пожежній безпеці потрібно приділяти менше уваги, ніж, наприклад, ядерній та радіаційній безпеці. Тому що розуміють, ці два процеси безпосередньо пов'язані між собою. 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. Професійне свято працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пожежну охорону ДСП ЧАЕС здійснює Державна пожежно-рятувальна частина номер 2 Головного управління ДСНС України в Київській області. Її персонал нараховує 112 рятувальників пожежних. На озброєнні нашої частини знаходиться 13 одиниць техніки, в тому числі 6 основних пожежних автомобілів і 5 спеціальних і допоміжних. Особовий склад в повній мірі забезпечений бойовим спорядженням, засобами зв'язку, апаратами для захисту органів дихання. Арсенал технічних засобів ДПРЗ-2 і професійна майстерність пожежних дозволяє успішно боротися з будь-якими, навіть найскладнішими пожежами на такому непростому об'єкті, як Чорнобильська АЕС. Щодня на бойове чергування з охорони Чорнобильської АЕС заступає 25 рятувальників пожежно-рятувальної частини номер 2 11-го державного пожежно-рятувального загону МНС. Невеликий, але дружний колектив пожежної частини Чорнобильської АЕС несе щоденну вахту з охорони державного стратегічного об'єкта. І якщо раптом трапиться будь-яка нештатна ситуація, наші хлопці першими прибудуть на виклик. Першими, як це було в квітні 1986 року.